ЗНО 2014 стартувало. Першим випускники складали тест із іноземної мови. У Вінниці це англійська, німецька та французька. Тестовий зошит має 43 питання, на вирішення яких учням надають 2 години часу. Аби потрапити до пункту здачі ЗНО, абітурієнти мають пред'явити паспорт, сертифікат та запрошення. У Катерини Прокопенко сьогодні відповідальний день. Дівчина складає тести зовнішнього незалежного оцінювання. Каже, сподівається на прихильність долі та фортуну, хоча й готувалася до екзаменів понад 1,5 роки. Довго, напряжено, серйозно і переживали, і займалися, і все робили, щоб щось здати, хоч щось написати. Таких, як Катерина, у Вінниці понад 3,5 тисячі. Кожен може скласти іспити максимум з 4 предметів, в залежності від того, до якого вишу згодом планує вступити. Для екзаменування у місті облаштовано 11 пунктів. Система побудована таким чином, що дитина, якщо вона навчається в 3-й школі, вона ніколи не буде писати зовнішнє незалежне оцінювання в 3-й школі і буде писати в іншій школі, і в неї ніколи не буде присутній на зовнішньому незалежному оцінюванні будь-який вчитель любого предмету, який працює в загальноосвітній школі номер 3. Один з пунктів тестування у 4-й школі. Випускники під її стінами зібрали ще за годину до початку іспитів. Вони здаватимуть ЗНО з англійською. Кожен при собі має лише документи, ручку та пляшечку води. Жодних книжок, тим більш мобілок, планшетів чи ноутбуків. Перед екзаменом короткий інструктаж, а далі 2 години наполегливої праці для відповіді на 43 питання тесту. Всі діти абсолютно знаходяться в рівних умовах, і в них абсолютно у всіх однакові запитання. Плюс перевіряти буде незацікавлена особа, яка навіть не знає, чию роботу вона перевіряє, тому оцінки будуть максимально об'єктивними. Аби результати дійсно були справедливими, все тримається під суворим контролем. Можна виходити до туалету, але їх супроводжують чергові по коридорах, плюс на коридорі їх може зустріти Державна служба охорони і зробити перевірку металошукачем. Тестування стартували сьогодні і триватимуть до 27 червня. Про результати зовнішнього оцінювання абітурієнти зможуть дізнатися на своїх персональних сторінках на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».